На екваторі змагань – зупинка і квиток додому. У Лондоні проходив європейський ліцензійний турнір з боксу, на якому спортсмени з усього світу виборювали ліцензію на Олімпіаду у Токіо-2020. Українська збірна у перші три дні продемонструвала високий результат. Харків'янин Микола Буценко встиг вибороти першу та єдину ліцензію у цьому турнірі для України. Причиною неочікуваного повернення додому стало посилення європейських обмежень на поїздки. Разом з українськими спортсменами додому поїхали учасники змагань з понад 60 країн світу. Олімпійська група прийняла рішення призупинити діючий боксерський європейський ліцензійний турнір, який проходив у Лондоні. Офіційною інформацією повідомили спортсменам вранці. Головний тренер та боксери національної збірної України підбили підсумки європейського ліцензійного турніру. Жаль, що турнір прекращається. Чому? Тому що дві країни відмовили своє участие в этом турнире. Это немцы, Норвегия, Дания. И поэтому вчера было принято президентом Федерации гимнастики, человек, который командует сегодня боксом, Акмока, прекратить эти соревнования и продолжить по той же самой сетке в мае месяце. Но пока еще неизвестна страна, город и когда это все начнется. Мы в хорошем настроении, с желанием, с настроением. Возвращаемся домой. Для повернення українських спортсменів додому керівництво Федерації боксу України орендує приватний літак. Додаткову інформацію про місце та дату проведення європейського ліцензійного турніру повідомить Міжнародний олімпійський комітет. Спортсмени не втрачають оптимізму та впевнені, будуть готуватись до наступних стартів. Готуватися до нових навчально-тривальних зборів і до нового ліцензійного турніру, щоб здобути нарешті довгоочікувані ліцензії для участі в Олімпійських іграх.